Бійці АТО написали гнівного листа лідерці батьківщини Юлії Тимошенко. Чому ж скарги воїнів на сумську владу дійшли аж до Києва? Та про що йшлося в листі? Оксана Щербак далі. Соціальні гарантії, виділення землі та будівництво житла, збереження робочих місць працівників, які нині воюють на сході України. Далеко не повний перелік претензій, що накопичились у атошників до міської влади. Втім, останньою краплею стали оприлюднені відеозаписи із кабінету першого заступника мера, де видно і чутно, що саме там відбувається у робочий час. Ми їх вибираємо, я розумію, але то, що вони роблять далі, вони манкірують своїми інтересами, манкірують своїми ділами в пользу своїх інтересів. Громадські активісти переконані, що про такі дії своїх однопартійців, які займають ключові посади в міській та обласній раді, має знати лідер батьківщини Юлія Тимошенко. Своє обурення висловили у листі. Ви маєте розуміти, що це плювок на могили загиблих воїнів. Це ляпас всім атовцям Сумщини і тим, хто вже демобілізований, і тим побратимам, які досі під кулями на сході України. До листа додали диск із відеодоказами своїх слів. Тепер активісти чекають відповіді від лідера батьківщини і тим часом вже розпочали створення нового громадського руху, у якому учасники будуть не лише протидіяти незаконним діям чиновників, але й розроблятимуть альтернативні програми розвитку міста Суми та області. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.